І в нас ще одна дуже цікава ситуація, яка напряму пов'язана з подіями на Сході, зокрема з бойовими діями. Ми ще, здається, не говорили в такому ключі саме з гостями. В нас є в студії адвокат Іван Ігор Голованов і Грем Бонфілд, який є директором інвестиційного фонду, який майже 17 років працює в Україні, в Горлівці, в Стаханові, взагалі на тій території, де відбуваються бойові дії. Багато говорять про гроші, про втрату величезних там прибутків, навіть не те, що прибутків, а власних коштів. Але що з'ясувалося? Що окрім того, що люди, які мають серйозний бізнес і багато років працювали на Донбасі, багато втратили, так само зараз через ті законодавчі акти, принаймні, як нам зараз пояснять, які приймалися, і, зокрема, певні постанови Національного банку, вони не можуть вивести свої капітали, бо є певні обмеження, які вже накладаються сьогодні. І таким чином не можуть повернути кредити і хоча б частково врятувати своє майно. Є певна, будемо розбиратися, які на те є причини. Я попрошу спочатку пана Ігоря Голована, який є адвокатом, який, я так розумію, багато працюєте. От в нас є тут Грем Бонфілд, який вже багато років працює в Україні, ми англійською будемо спілкуватися, буду перекладати. Якщо коротко зрозуміти, в чому проблема? Розуміємо, що всім погано, всі багато втратили, але... Але не хотілося б, щоб ми, певні інвестори, мали додаткові проблеми, окрім тих, які спричинені тією страшною ситуацією, яка зараз є в нашому регіоні. Оцей приклад пана Бонфілда, його компанії, його інвестицій, він дуже показовий, з одного боку, тим, що він створив те, про що мріють і про що завжди говорили українські урядовці. Це створена була компанія, яка почала переробляти кам'яновугільну смолу, виробляти продукт для алюмінієвої промисловості світової і спрямовувати його на експорт не так, як було раніше, до Росії, а на ринки Північної і Південної Америки. Не тому, що там якісь були там негаразди з Росією, а саме тому, що ринки Північної та Південної Америки, вони більш перспективні і там можна взяти більшу ціну. Відповідно, бізнес цей можна назвати дуже успішним, але всю ці роки інвестицій було весь час боротьба з українськими різними урядами, не за якісь преференції, не за якісь пільги, а для того, щоб домогтися виконання законодавства, реалізації. Це стосувалося більш за все відшкодування ПДВ. Зараз... Ігоре, так, от власне питання. Дуже багато людей страждають. Там регіон величезний. Особисті трагедії. Люди втрачають житло, люди втрачають життя. Українська держава не контролює цю територію. Що можна зробити от в таких умовах? Знову ж таки, все це розуміє інвестор, все це він може сприйняти, але в цій ситуації, яка у нас зараз, не хотілося б, щоб український уряд надавав якихось, накладав додаткові якісь обмеження. Так, зараз відсутній контроль в інвестора над своїми активами. Не можуть працювати ці компанії з багатьох причин. Перш за все, не працює залізниця, нема постачання сировини, нема електрики. Відсутність безпеки неможливо, ніякий менеджер не дасть наказ його працівникам йти на роботу в тій ситуації, коли деякі з них вже реально є заручниками і захоплені. Але Національний банк, врятуючи курс гривні, це теж можна зрозуміти, накладає додаткові обмеження, забороняє повертати дострокове отримання українськими компаніями від своїх інвесторів, нерезидентів кредити, забороняє виплачувати дивіденди. Тобто інвестори іноземні, які вклали значні кошти в економіку України на територіях, де зараз проводиться антитерористична операція, вони ще додатково несуть втрати від того, що не можуть врятувати навіть якусь частину своїх вкладень, не можуть вивести ці кошти. Я так розумію, ви можете позиватися, у вас є якісь... Звичайно, зараз знову ж Україна і наші представники слушно говорять про невиконання деякими країнами гарантій, які були надані відповідно міжнародних угод, але теж є міжнародні угоди, зокрема угода, це британський інвестор, угода між Україною і Сполученим Королівством про сприяння взаємний захист інвестицій. Відповідно до цієї угоди Україна гарантувала і безпеку інвестицій, і, зокрема, гарантувала репатріацію, тобто можливість вивести цю інвестицію, отримати
свої кошти. Але зараз ці гарантії не реалізуються навіть тоді, коли Україна, в принципі, має таку можливість. І, звичайно, наша проблема полягає в тому, що ми, як інвестор, маючи відповідні права, відповідно до міждержавних угод, укладених, підписаних Україною, він змушений буде позиватися до, починати інвестиційний спір, оскаржувати дії України і позиватися до міжнародних арбітражних інстанцій. Ну, власне, питання до пана Грейма, якщо я його перекладу, так, але полягає в тому, там, розуміємо, ви нам вже сказали, що ви розумієте складність ситуації на Сході, але за інших умов, ви збираєтеся, ви хочете далі працювати в Україні, інвестувати кошти сюди, от зараз дуже багато йдеться на, ну, на тій території, де немає бойових дій, і за яких умов. So the question is that, what I was told by the lawyer that you understand the situation in this area, but are you ready to work in the other part of Ukraine? Are you ready to work here in current situation? Well, I've been dealing with Ukraine for many, many years, and of course we would love one Ukraine so we can carry on doing business. Now we find ourselves in a situation where we have Ukraine and we have two other separate regions, and it's very difficult to do business. I suppose, to use a sporting analogy, when people keep moving the goalposts. I know it's in exceptional circumstances, but yes, we love working in Ukraine. Ну, дуже нам говорять про те, що так, хотілося б працювати в єдиній Україні. Звісно, дуже складно зараз вести бізнес в умовах, коли є два регіони, такі сепаратистські, зокрема, там є компанії, я додам, і на території так званої ЛНР, і на території так званої ДНР. І це вкрай важко, але за інших умов хотілося. Але питання, от та ситуація, яка є зараз, ваша з тим, що там, я наскільки зрозуміла до розмови, десятки мільйонів гривень лишаються, ви втрачаєте. So we're asking that in this situation, if you have this problem with the Ukrainian government at this moment, in a long perspective, how it influence on the environment here and the work of the people like you? Well, the Ukrainian government is sending out very strange messages at the moment. It is supporting a conference in London in December called the Ukrainian Investment Summit. And the message is, Ukraine is open for business. But at the same time, they're saying, we are going to punish foreign investors. So which message do I take? International businesses like some consistency. They can live with bad times, they can live with problems, but not the inconsistency that the government is Отож, проблема, я перекладаю, якщо окреслити, що є питання, що український уряд дає не зовсім зрозумілий і інколи протилежні сигнали, адже на конференції інвесторів в Лондоні усіляко закликався прихід закордонних інвесторів на українську територію, але на ділі немає не просто захисту, а є таке покарання інвесторів, які би і інвестори – це люди, які взагалі то їм потрібна певна послідовність, і це не означає, що люди не розуміють, що можуть бути складні часи, але принаймні не має бути якогось покарання. Тож, ну, ми так окреслили про проблему. Можливо, вже пан Ігор там додасть, і ви, якщо що зараз в цій ситуації можна конкретно зробити, вирішити, знаючи те, що є така кризова ситуація в Україні, що є проблеми там з, ну, зараз постійно говорять про, я не би сказала, там не навіть не таку переддефолтову ситуацію, про те, що потрібні інвестиції і гроші з багатьох інших, тобто надаються закордонних структур. Що в цих поганих, таких складних економічних умовах може зробити уряд? В нашому випадку ніхто не просить і не хоче чогось такого, чого Україна не може дати. Як правильно сказав пан Болфілд, він розуміє складні часи. Він знає, що там певними чутками навіть такі монстри, як Каргіл, мають проблеми навіть більше, ніж у нього. І це
це можна зрозуміти. Але в цьому випадку ми говоримо про те, щоб уряд був обережніший і щоб уряд думав про інтереси тих інвесторів, які мають збитки в зоні АТО. І мова не йде навіть зараз про те, щоб врятувати те, що там може бути втрачено. А мова йде про те, щоб інвестор міг врятувати те, що дійсно можливо врятувати, ті залишки коштів, якесь майно, і відповідно дуже хотілося, щоб уряд, приймаючи рішення, ну зокрема стосовно там порятунку курсу гривні і так далі, він думав про певні виключення для тих компаній, які зараз потерпають у зоні АТО. Скажіть, яка конкретна от зараз законодавча чи яка постанова, що має бути змінено, на вашу думку? Такі, наприклад, обмеження про можливість повернення кредитів, сплати дивідендів та повернення інших коштів, які, наприклад, на складені відомою постановою Нацбанку 591. Хоча б таке. І взагалі треба просто думати про цих інвесторів, які зараз в зоні АТО. Пане Ігорю, ви, якщо займаєтеся цією справою, певно, там, чи зверталися до державних структур, державних органів, що вам відповідають? Ви ж певно займалися цим питанням. Відповідають дуже, скажімо так, не конкретно. Саме тому ми зараз працюємо, один з причин візиту пана Блонфілда сюди, зараз працюємо над таке є повідомлення про позов. Тобто ми будемо заявляти відповідні вимоги до українських державних органів на виконання угоди про сприяння взаємний захист інвестицій, тобто ставити питання про інвестиційний спір. Ми сподіваємося, що там є, дається 3 місяці на дружнє врегулювання такого роду спорів. Ми сподіваємося, що буде розуміння. Ми не говоримо, я ще раз кажу, нічого такого, що не можна зробити, ми не просимо. Ми просимо якихось кроків на зустріч. Пане Грегем, якщо ви спілкуєтеся з вашими колегами, іншими людьми, які мають проблеми і там, в зоні бойових дій, а також і працюють в Україні, які взагалі зараз настрої щодо інвестування в Україну, щодо там, ну, зі зміною взагалі тої ситуації, яка є, можливо, не обов'язково пов'язано з вашим бізнесом. So we're asking regarding among your colleagues, among also the businessmen and investors working in Ukraine, both in the conflict zone and outside, what are in general mood and environment for the foreign investment in this crisis time? Are there people going to come? In what circumstances? In what conditions? Well, I think people that are here will probably want to stay here, but will certainly review their plans for the future. Whether, I think the whole world is supportive of Ukraine getting back together again as a total, as a country. And they will do all they can, but they need the government to follow the rules that the government has laid down. International businesses come to a country and expect to work by the rules of that country. They expect to pay taxes, they expect to do all of the health and safety things that are fundamental to that country. When the government does not follow the same rules that it's agreed to, then it doesn't give confidence to anybody from outside the country. Отож, я перекладаю, що люди, які, зокрема, йдеться про інвесторів, які працюють в Україні і працювали, вони хочуть, і ті, хто хочуть залишитися, вони, звісно, можуть думати далі про свої плани на майбутнє, можуть їх коригувати. Знаємо, що увесь світ підтримує Україну, але все ж закордонні великі інвестори очікують, що уряди діють за якимись правилами, і міжнародний бізнес завжди, коли приходить в країну, він сам діє за правилами, чи це там платить податки, але в свою чергу чекає, що і держава притримується певних домовленостей, і це там важливо для подальшої співпраці. Взагалі є зараз інформація про те, що йдуть з України інвестори, якось масово виводять? Ну, як я сказав, це не так і легко зробити, як ми бачимо, оскільки є певні обмеження. І я сподіваюся, що такого масового відходу інвесторів не відбудеться.
Але ще раз кажу, інвестору не потрібно якихось чудес і якихось преференцій. Ми весь час, Україна, вона пропонувала пільги, преференції, намагаючись заманити інвестора. А інвестору потрібно чітке, зрозумілі правила гри. І він тоді може порахувати свої плани на майбутнє, і він прийде. Але якщо інвестор не впевнений, що пропоновані правила гри будуть реально реалізовані, от тоді він має сумніви чи приходити. Ми запитуємо, що от ми знаємо насправді, і це, що сказав Шимків, так, представник адміністрації президента на там конференції нещодавно, яка тут була в Києві, коли приїжджало багато людей, що є багато країн, де відбуваються конфлікти, і інвестори туди все одно приходять. Ну, тобто в Україні досі конфліктів не було, але там великі компанії все одно працюють на іншій території, тобто це ще не кінець, там в Африці, на Близькому Сході, Східній Азії. З вашого досвіду, справді, як в таких умовах, які є умови, на яких працюють інвестори в країнах, де є конфлікти? When we've been once hearing one of the representatives of the president administration who told that also when there is a conflict in a lot of countries, in Africa, Asia, Middle East, they still can work, foreign investors can work in the country with the conflict, so it's definitely not the end for Ukraine. But what are these conditions? Maybe from your international experience you can share. Well, I think you need an infrastructure that allows you to get back into business or to carry on business. The concern at the moment is the infrastructure is probably not running as it should do. So if you can't get raw materials, you can't be in production. Інвестор хоче передбачуватися. Він може йти там, де конфлікт, небезпека, але він має мати можливість прорахувати ризики. Тобто, ну, йшлося про те, що потрібна інфраструктура, там, принаймні, дістатися до цього місця. But are you ready to work in these areas like LNR and DNR in according to this new status? Do you think it's possible for you? Ми питаємо, чи взагалі, ну, там є от такі самопроголошені керівники в так звана ДНР і ЛНР, чи готові люди там працювати, якщо вже уряд якимось чином там в Мінську досягаються якісь домовленостей? I think at the moment when you would say, please tell me what the conditions are that we can work in. Because it's not very clear. And yeah, unfortunately, it's not a place where you would say, let's all go there tomorrow. Отож, ну, сьогодні нам ставиться запитання так, що чи є там взагалі умови для того, щоб працювати і вести бізнес, але зрозуміло, що не завтра туди піти. У мене питання, що з людьми, які працюють на тих заводах, на тих компаніях? Ви, можливо, знаєте не тільки про вас, ситуацію робітниками. Ситуація така, що працювати неможливо. До останнього часу компанія намагалася зберегти колектив. Це до якого? Навіть зараз. Але, звичайно, що до безкінечності такого тягнутися не може. Маєте зберегти колектив? Зберегти, тобто виплачувати їм кошти відповідно до законодавства. Але ж, ще раз кажу, зараз от компанія пана Болфінда тримається до останнього, намагаючись зберегти колектив цих людей, оскільки це дійсно ну, дуже серйозний актив. Скажімо так, люди ці, але працювати там зараз неможливо. Дехто з працівників утримується в цих відомих зараз підвалах. От така історія. У вас є така? Так. Чи ви знаєте, наскільки багато таких? Ну, ми знаємо тут на пальцях відомих якихось українських бізнесменів, так, ну, величезні там компанії можемо перерахувати. Але от з такими проблемами, як у пана Бонфілда, скільки можна якось окреслити? Якщо можемо, ми не хотіли б коментувати про кількість, все-таки це люди. Але це дійсно, ще раз працювати там зараз – це просто небезпечно. Вимагати зараз від людей виходити на робочі місця, коли вони для того, щоб добратися до свого робочого місця, мають пройти кілька блокпостів і невідомо, чи вони їх пройдуть,
Звичайно, це абсолютно зараз неможливо. Я мала на увазі саме серед інвесторів закордонних, так, наскільки це там виняткова ситуація? Я не думаю, що вона виняткова. Я вже згадував такі великі компанії, як то там, ну, я не знаю про людей, але про майно великих закордонних компаній, це вони теж мають ці проблеми. Там ніхто не церемониться з іноземцями чи не іноземцями. Там ніхто не церемониться. Чи ведете ви бізнес, чи вели коли-небудь в Росії і маєте якісь там плани? I'm asking, like, if you have any business in Russia, did you, maybe you used to have, or are you going to have something there? Well, in the case that we're talking about at the moment, the business traded originally only with Russia. But now, before all the conflict, it was an international business. It traded with South America, some parts of Europe, and it was the ideal business for a growing country. It was producing hard currency for the good of the economy. It was employing 1,000 people. In fact, we're still paying the people, even though there is a conflict. We're taking our responsibilities seriously as an international investor. But it's a business that Ukraine should be looking for in terms of developing. Ну, власне, пан Блонфілд, який є інвестором і має компанії, вкладені гроші, зокрема, на Луганщині і на Донеччині, говорить, що його бізнес, зокрема, був таким, який переорієнтувався з Росії, був міжнародним, коли продавалися продукти там коксохімічні, так, до Південної Америки. І це, власне, то, до чого закликалося. Північної і Південної Америки, до чого закликалося таким чином. Ну, ця монополія на торгівлю з Росією, залежність від неї подолана. Але я запитувала, чи насправді саме з країною Росією в умовах тих санкцій? Про торгівлю. Я говорила, тобто ми зараз завершили про, ну, говорили конкретно про цей випадок. Я загалом запитувала, чи був у вас якийсь бізнес в Росії? Інвестиції в Росії? If you have investment in Russia. І от виходячи з тої з тих санкцій, які зараз накладаються, як це все впливає на міжнародних інвесторів і їхню роботу в Росії? We've had no investments in Russia. Mm-hmm. We've done business with Russia. Не мали інвестицій. Ми не мали інвестицій, але вели справи, так? Торгували. І скажіть ще, от пояснити, щоб зрозуміти тим, хто не розбирається, можливо, в якихось економічних питаннях. Якщо ви кажете, що є ці постанови уряду Національного банку, так, то це треба просто, де знаходяться зараз ці гроші, які можна врятувати, ці кошти? Ну, по-перше, це борг держави Україна з відшкодування ПДВ. По-друге, це кошти, які має компанія на своїх рахунках. По-третє, це кошти, які мають надійти за раніше відвантажені товари, які мають надійти від покупців з-за кордону сюди в банки України. Мова йде про такі кошти, про такі активи. Тобто мова не йде про активи, які знаходяться на підконтрольних територіях цим терористичним організаціям. Мова йде саме про ті кошти, до яких є доступ, і які контролюються, зокрема, українською банківською системою. Вони контролюються. Тобто українською банківською системою, звичайно. Отож, якщо я думаю, що ми там зрозуміли, загально окреслили проблему, так? Я думаю, що якщо ви хочете там підсумувати, якщо б у вас була можливість зараз зустрітися, я не знаю, з кимось, з керівником Нацбанку, і ви б пояснили, чому це важливо? Тому що в тих умовах, право в яких є країна, інвестора на репатріацію своїх інвестицій і доходів, це право передбачено не тільки українським законом, але й міжнародними угодами, які уклала Україна. Якщо ми хочемо зберегти довіру до України як до держави, то ми повинні пам'ятати це і розумно намагатися не порушити
права інвесторів і не накласти на інвестора більші обмеження, ніж це доцільно навіть в цій важкій ситуації. І дозволити йому забрати свої кошти, оскільки ніхто не стане інвестувати в країну, яка забороняє отримати назад свої інвестиції. І я все ж наостанок пана Грехема запитаю, в який 17 там років працював в Україні і на Донбасі. Як ви взагалі для себе пояснюєте те, що сталося, і бачите якийсь вихід? Що загально. So, like, you've just been to work in Russia for 17 years, being in Donbas. How you explain for yourself that these things had happened, why, and what would be the way out in then, if to be in very maybe general? I'm not a politician. Я теж. Вже не політик, але... How have these things happened? Well, my country has just tried to tear itself apart by having an election and Scotland disappearing. We were lucky. We did it in the ballot box. How these things happen, I just don't know. Wiser men than we will probably analyze that in 25 years' time. От такою є відповідь. Я сказав пан Грегем, що він не є політиком, його країна Велика Британія теж проводила референдум, коли Шотландія, частина шотландців там хотіли від'єднатися, але більшість вкинули бюлетені і сказали ні, але не може там знайти для себе пояснення взагалі тому всьому, що відбулося. І, якщо можна додати, з цього приводу. Я б хотів, оскільки я все-таки українець, український громадянин, одна з причин була якраз у тому, що було надто мало таких компаній, які от виникли внаслідок інвестицій пана Бонфілда, які могли працювати у відкритій економіці, конкурентній. А надто багато було компаній, зав'язаних на різного роду схеми, на різного роду дотації і таке інше. І, відповідно, виховувалися люди от в цій, скажімо, ще радянській системі. А якби було більше таких компаній експортно орієнтованих, сучасних, які мали широкі міжнародні зв'язки, то, можливо, цієї трагедії би не сталося. Таке в нас є пояснення також і від адвокатів. Отож, з'ясували для себе ще одну велику, таку, як сказати, немалу проблему, яку таки можна вирішити. Як ми зрозуміли, принаймні, з цієї розмови. Будемо запитувати далі у державних структур. Можливо, в них є якісь свої відповіді і аргументи. Я вам кажу до побачення, але передаю слово Антону Ємельянову, нашому редактору, який також і представить, ще й розкаже про найголовніше, але й покаже, я думаю, найголовніші матеріали. Знаю, Настя Станко там готує для вас матеріал з обстріляної Попасної. Дуже нам цікаво, ну і важливо подивитися. Знаємо, що сьогодні в Україні так само гинуть щодня люди досі. До речі, через Попасну йшли відповідно вантажі цієї компанії. Бачите, ми всі дуже пов'язані. Дякую, до побачення.